Вже сьогодні вранці у Тернопільський національний технічний університет здати документи прийшло близько сотні абітурієнтів. З собою беруть друзів та батьків для підтримки. Абітурієнти розповідають, вибір професії свідомий і більше сподіваються потрапити на державну форму навчання. До вибору спеціальності серйозно підійшла і випускниця 28-ї школи Тернополя Анастасія Наконечна. І усе зробила для того, аби потрапити на навчання на держзамовлення. Поступаю сюди, тому що мені подобається такі напрямки підготовки, як комп'ютерні науки, комп'ютерна інженерія. Я сюди хочу подати документи. Закінчила я школу гарно, з золотою медаллю. Маю середній бал аттестату 93,3. ЗНО так само добре. Тарас Сухоплясов вступати приїхав з Дубна Рівненської області. Розповідає, сам процес подачі документів не складний. У приймальній комісії усе детально пояснюють і дають зразки заповнення заяв. Вступати Тарас хоче на спеціальність програмна інженерія, але долю випробовувати не стане. Окрім Тернопільського вишу, документи подаватиме також у Львів та Київ. Свою спеціальність хлопець вважає перспективною. Так, я думаю, якщо в нас час інформаційних технологій, ця професія, яку я здобуду, буде допомагати мені в подальшому моєму житті. Зовнішнє незалежне оцінювання здав добре, на 197 балів написав математику, фізику 186, а мову 185. Для того, аби подати документи у виш, з собою потрібно мати атестат про середню освіту, додаток до атестата, медичну довідку, копію паспорта або свідоцтва про народження, копію ідентифікаційного коду, сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання та інформаційну картку. 6 фотокарток розміром 3×4. У приймальну комісію потрібно приходити із оригіналами і з копіями документів. Ми завіряємо при пред'явленні оригіналу, ми завіряємо копію і вони враховуються при конкурсному відборі. А вже абітурієнти, які будуть рекомендовані за рахування у визначений правилами прийому термін, повинні подати оригінали сертифікату, атестату і медичної довідки. Усі дані абітурієнтів детально перевіряють у приймальній комісії та вносять у єдину державну електронну базу з питань освіти. Вже через кілька годин рейтинг абітурієнта можна побачити в інформаційній системі «Конкурс». Для цього потрібно зайти на веб-сайт за адресою www.vstup.info. Вступати не за сертифікатом, а складати вступні іспити можуть кілька категорій абітурієнтів. Це ті, що закінчили школу у 2007 році і раніше, звільнені в запас після несення військової служби, та ті, що закінчили школу за кордоном. А також діти-інваліди. Для них останній термін подачі документів – 20 липня. А от абітурієнти, які вступають на денну форму навчання, аби здобути рівень бакалавра та мають сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання, зможуть подати документи у будь-який виш України, не виходячи з дому. Як і минулого року діє електронний вступ у вищі навчальні заклади. Для цього необхідно заповнити стандартні поля заяви – прізвище, ім'я, по батькові, дата народження, серія паспорта, бали сертифіката та середній бал атестата, навчальний заклад та напрям підготовки. Після закінчення терміну подачі документів, вступники, яких рекомендували на зарахування на державну форму навчання, зобов'язані все ж принести в приймальну комісію для перевірки оригінали документів. І хоч електронний спосіб подачі документів стає все популярнішим, багато є і тих абітурієнтів, які бажають робити це особисто. Я знаю про електронний вступ, але я вважаю, що краще самому приїхати на місце, коли ти хочеш поступати, самому роздивитися навіть це місце. Адже, ще, я думаю, не варто йому довіряти електронному вступу. Зараховуватимуть на державну форму навчання абітурієнтів, як і минулого року, у 3 хвилі. Перший рейтинговий список буде оприлюднено 1 серпня до 12 години. Відповідно, для рекомендованих до зарахування дається 4 дні для подачі оригіналів. Відповідно, 5 серпня буде другий рейтинговий список, а 8 серпня – третій. Відповідно, буде проходити 3 хвилі зарахування – 4, 3 і 3 дні. 11 серпня ми остаточно проведемо зарахування абітурієнтів на державну форму навчання.